Хто б міг подумати, що серед розлогих українських степів, де вітер шепоче давні легенди, приховуються таємничі споруди, що нагадують величні піраміди фараонів. Так, ви не помилилися. В Україні є свої маленькі Єгипти, де серед вишневих садів та соняшників підносяться загадкові піраміди. Наприкінці 19-го, початку 20-го століття Україна переживала справжній бум архітектурних експериментів. Заможні землевласники, захоплені величчю давніх цивілізацій, вирішили перенести частинку Єгипту на свої землі. Так, серед українських степів почали з'являтися незвичайні споруди-піраміди. Ці величні монументи служили не лише останнім притулком для родин, а й символізували вічність та незламність. Якщо говорити про споруди, які явно мають пірамідальну форму і були побудовані як родинні усипальниці, то їхня кількість в Україні сягає кількох десятків. Переважна більшість таких споруд зосереджена на Полтавщині. Ми познайомимося з 4 найвідомішими пірамідами України, які нагадують нам про величні споруди фараонів. Дізнаємося, чому вони були збудовані, які таємниці приховують і чому досі притягують до себе погляди дослідників та мандрівників. Піраміда на Петропавлівському цвинтарі. Піраміда на Петропавлівському цвинтарі в Сумах є однією з найвідоміших і загадкових споруд такого типу в Україні. Її незвичайна форма та розташування на кладовищі викликають безліч запитань і припущень щодо її призначення та історії створення. На жаль, точна дата будівництва піраміди на Петропавлівському цвинтарі в Сумах невідома. Існує кілька версій щодо її створення. Більшість дослідників схиляються до думки, що піраміда була збудована наприкінці 19-го або на початку 20-го століття. Цей період характеризувався модою на єгиптоманію, що могла вплинути на вибір такої незвичайної форми для усипальниці. За деякими даними, цеглини, з яких побудована піраміда, датуються 1820 роками. Однак це не обов'язково означає, що саме тоді була зведена вся споруда. Споруда розташована на високому пагорбі, що робить її помітною з різних кутів міста. Це підкреслює особливий статус поховання. Сама піраміда заввишки 8 метрів. Піраміда побудована з червоної цегли, яка була досить дорогим матеріалом на той час. Це свідчить про достаток замовника. Найпоширеніша думка полягає в тому, що піраміду звели як сімейну усипальницю якийсь заможний сумчанин або суспільний діяч. Така практика була поширена серед заможних верств населення наприкінці 19-го, початку 20-го століття. Деякі дослідники висувають гіпотезу, що піраміда могла бути пов'язана з масонською ложею, оскільки піраміда є одним із символів масонства. Місцеві жителі вірять, що піраміда проклята. Згідно з цією легендою, всі, хто намагався порушити спокій похованих у піраміді, зазнавали нещастя. Склеп Шечкових. Склеп Шечкових був зведений на початку ХХ століття як родинна усипальниця для поміщиків Шечкових. Точна дата будівництва невідома, проте відомо, що ця родина мала значний вплив у регіоні і прагнула створити для себе величну та незвичайну усипальницю. Склеп Шечкових являє собою муровану одноповерхову однокамерну будівлю пірамідальної форми, споруджена в стилі неокласицизму. Він зведений на підвалі, а матеріалом для будівництва послужила цегла на вапніково-цементному розчині. Інтер'єр каплиці прикрашений цементним декором у рослинному та геометричному стилі. Підлога була вимощена керамічною плиткою. Одна з найпопулярніших легенд стверджує, що в підземеллях склепу заховані величезні скарби. Кажуть, що родина Шечкових була надзвичайно багатою і перед тим, як залишити село, заховала всі свої цінності в таємних кімнатах під склепом. Ця легенда приваблює шукачів пригод і скарбів, які неодноразово намагалися проникнути у склеп у пошуках схованих багатств. Існує також легенда, яка пов'язує склеп Шечкових з таємними товариствами, такими як масони. За цією версією, родина Шечкових була членами таємної організації, а склеп використовувався для проведення таємних ритуалів. Незвичайна форма склепу, що нагадує піраміду, підтверджує цю теорію, оскільки піраміда є одним із символів масонства. Усипальниця Закревських. Усипальниця Закревських або Березоворудська піраміда – це унікальна споруда, розташована в селі Березова Рудка на Полтавщині. Ідея створення такої незвичайної споруди належить Гнату Закревському, представнику старовинного українського роду. Наприкінці 19 століття він вирішив побудувати над родинним склепом своїх батьків біля Свято-Троїцької церкви усипальницю у вигляді піраміди-каплиці.
Найвизначнішою особливістю усипальниці є її пірамідальна форма, яка символізує вічність і нескінченність. Висота споруди сягає 10 метрів. Грані піраміди чітко орієнтовані за сторонами світу, що свідчить про астрономічні знання її творця або прагнення пов'язати споруду з космічними циклами. Для будівництва використовувалися високоякісні матеріали, такі як цегла та вапняково-цементний розчин, що забезпечували міцність і довговічність споруди. Внутрішня частина усипальниці була оформлена у стилі, характерному для того часу. Стіни були декоровані розписами та ліпниною. У центрі розташовувався хрестоподібний склеп з 4 нішами для поховань. Вхід до усипальниці прикрашали родинний герб і хрест, що підкреслювало релігійність засновників. Також присутні були елементи єгипетської міфології, такі як статуя богині Ісіди. Кажуть, що по ночах в районі усипальниці з'являються привиди членів родини Закревських. Вони нібито охороняють спокій своїх предків і не терплять сторонніх. Деякі легенди пов'язують усипальницю з космосом. Мовляв, піраміда була побудована за зразками інопланетних споруд, а всередині заховані таємні знання, які можуть змінити світ. Піраміда Білевичів. Серед українських степів у селі Комендантівка Полтавської області постає несподівана споруда піраміда Білевичів. Ця унікальна будівля, зведена в другій половині 19 століття, є яскравим прикладом нестандартного мислення та сміливих архітектурних рішень того часу. Сьогодні піраміда Білевичів є не лише історичною пам'яткою, а й місцем паломництва туристів та дослідників. Ідея зведення піраміди належить морському офіцеру Олександру Білевичу. Під враженням від подорожей до Єгипту він вирішив збудувати власну усипальницю у формі знаменитих єгипетських пірамід. Будівництво тривало близько 13 років і було завершено у 1877 році. Піраміда Білевичів – це триповерхова споруда, що має складну систему підземних ходів і камер. Висота піраміди становить близько 15 метрів, а в основі лежить квадрат зі стороною 10 метрів. Грані піраміди точно орієнтовані за сторонами світу, що вказує на астрономічні знання її творця. Для будівництва використовувалися високоякісні матеріали, що забезпечували міцність і довговічність споруди. Внутрішня структура піраміди Білевичів – це справжнє диво інженерної думки 19 століття. Піраміда має досить розгалужену систему підземних ходів, які з'єднують між собою різні камери та приміщення. Ці ходи були спроектовані таким чином, щоб забезпечити доступ до всіх частин споруди і створити атмосферу таємничості. Головним призначенням піраміди було слугувати родинною усипальницею. Вона мала кілька похоронних камер, де спочивали представники роду Білевичів. Одна з найпоширеніших легенд стверджує, що десь у глибинах піраміди заховані величезні скарби роду Білевичів. Ці скарби нібито охороняє прокляття, яке спіткає будь-кого, хто намагатиметься їх забрати. Існують версії про те, що піраміда є порталом в інший світ або ж ключем до розкриття таємниць Всесвіту. Кажуть, що в певний час року, коли зірки розташовуються особливим чином, піраміда відкриває свої таємниці. І так, друзі, ми зробили захоплюючу подорож по 4 незвичайних куточках України, де на нас чекали загадкові піраміди. Кожна з них – це не просто архітектурна споруда, а й частинка історії, яка таїть у собі безліч таємниць. Чи то скарби козаків, чи то древні ритуали, чи то просто бажання увічнити себе, кожна піраміда має свою історію. А що ж насправді приховують ці величні споруди? Можливо, відповіді на ці питання ми ніколи не дізнаємося. Але саме ця загадковість і приваблює нас, змушуючи знову і знову повертатися до вивчення історії нашої країни. А на цьому ми завершуємо нашу подорож. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте підписуватися на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. До нових зустрічей!